Вітання всім глядачам проекту «Говорить Великий Львів». Сьогодні говоритимемо із речником повітряних сил Юрієм Ігнатом про атаки росіян 31 жовтня на енергетичну інфраструктуру України. Пане Юрію, добрий день. Доброго дня, вітаю вас. Дякую за те, що погодилися поговорити на ці всі теми, бо насправді це такий важливий день. 44 ракети із понад півсотні збили наші повітряні сили. Хотілося б більше вас розпитати, власне, про те, чи справді за останні тижні побільшало засобів ППО, і чи справді можна вже говорити про те, що ми будемо менше відчувати оцей російський терор? Ой, одразу б хотілося з позитиву почати, що дійсно в нас щось з'явилося, що нас захищає, і що українське небо буде якомога більше збивати як авіації російської, так і тих ракет. Ну, одразу хочу зазначити, що ми маємо на озброєнні сьогодні із великого важкого ППО, це один Айріс-Т західний. Плюс ми маємо самохідні зенітні установки «Гепард», які нам дала Німеччина, і очікуємо найближчим дням ще кілька тих пускових установок. Мається вважати дві батареї, скільки там буде пускових, не оголошується поки. Це «Насамс», система «Насамс». Це поки що те, що в такому в майбутньому, яке от найближче до нас, може бути. Так, плюс «Айріс-Т», ще там три установки самі. До кінця року нам наші німецькі партнери обіцяють вже виробити так на виробництві, вони їх доробляють для того, щоб їх нам доставити. Решта, всі засоби, а територія держави у нас велика, «Айріс-Т» – це 40 кілометрів ураження радіусу, так, ті ж самі «Насамс» до 40 кілометрів, ну, зенітне озброєння, ну, там, про кілька кілометрів іде мова, так, і про переносні зенітні ракетні комплекси знаємо, так, це ТЗРК, які мають мобільні вогневі групи, які по всій території країни, тут вони забезпечені всі сили оборони, як радянськими засобами «Ігла», так і тими, що нам надали партнери, такі як «Насамс», такі як «Старстрій», такі як «Пірун» польський та інші, які в нас є сьогодні у всіх сил оборони. Оце, власне, те, що сьогодні захищає країну. Наразі основними засобом, який збивається сьогодні повітряні цілі, а власне і крилаті ракети, це зенітні ракетні комплекси, ще які в нас є основою нашого ППО, це С-300 та Бук-М1. Ну, також залучається і винищувальна авіація для того, щоб перехоплювати повітряні цілі. Що саме допомогло сьогодні, ну, такий крутий результат здобути, бо справді, ну, це велика кількість, і ми розуміємо, що наші повітряні сили стають набагато ефективнішими в ряд інших причин, ми не будемо їх називати, так, звичайно, для того, щоб ворог не розумів, завдяки чому, але все ж, якщо ми говоримо про сьогоднішню ранкову атаку, це були виключно крилаті ракети, чи ви також можете повідомити і про якісь інші засоби, якими росіяни сьогодні намагалися вразити енергетичну інфраструктуру? Ну, власне, я от щойно і озвучував, що удари були комплексами С-300 ще вночі, так, вони не перестають бити, вони мають дуже багато цих ракет у надлишку, це зенітні ракети, призначені для ураження повітряних цілей, але вони не б'ють і по землі. Так само і артилерія реактивно використовується для завдання ударів, в тому числі і по об'єктах критичної інфраструктури. А ця атака, яка тривала з 7 по 9 ранку, це були ракети, це були саме крилаті ракети, дорогі крилаті ракети, які ми вже навіть вартість їхню не раз упомянули, так, це ракета Х-101 13 мільйонів доларів вона коштує, ну, Х-555 дещо дешевша, але їх противник не жаліє для об'єктів саме критичної інфраструктури країни, для того, щоб нашу державу, так би мовити, як вони хочуть, у пітьму послати, так, щоб нас, ну, не було засобів для нормального життя, ні води, ні світла, ні газу і так далі, ні тепла. От цими ракетами, власне, і били. Били вони з тих районів, що я казав, це Каспій і Ростовська область, з півночі та з півдня заходили вони на територію України. По різних областях ми бачимо, що місцева влада звітує, що ті ракети, що саме пролетіли, так і завдали ударів. Ну, там поодинокі так є вибухи на певних об'єктах. Зрозуміло, що якби на той об'єкт, який цілилось не одна ракета, а 6-7, а то й 10, якщо б залетіло, то зовсім були б інші наслідки. Так, і добре, що дійсно вдалося так ефективно збити на сьогоднішній день саме велику кількість цих ракет. Ну, ви звітували,
А ви звітували про те, що командування центру збило 18 ракет, і власне, ну, питання логічне постає: а росіяни сьогодні найбільше цілилися саме на центральні регіони України? Чи це хибна думка, зважаючи на, ну, просто здається, що це логічно, так? Що чим більше ракет центр збиває, тим відповідно, напевно, більша ймовірність, що цілились вони саме туди. Не зовсім так. Якщо ми беремо дрони камікадзе, то, скажімо, вони більше всього атакують з півдня, так? Атакують через Одеську-Миколаївську область. І вони летять через ті області, намагаючись пролетіти десь далі. Тобто вразити об'єкти на Київщині там, чи в інших областях. Його збивають саме там. І повітряне командування Південь, уже так, це Одеса, Миколаїв, Херсон, так, це ці засоби їх збивають найбільше, не даючи такі можливості пролетіти далі. Точно так само ракети, які залітали з території, ну, фактично Молдови, ми маємо сьогодні безпрецедентний знову випадок. Ну, це навіть не назвеш його безпрецедентним, бо це вже не перший раз відбувається, коли крилаті ракети, такі як «Калібр», за котрий Чорного моря пускають, а сьогодні це буде Х-101, які летять через територію, через повітряний простір суверенної держави. Так, в даному випадку це Республіка Молдова. І саме звідти теж було завдано через її територію, пролітали Х-101. Це взагалі, ну, такого роду провокації, ще, ну, близько до румунів, до румунського кордону. Румунія країна член НАТО. Прекрасно розуміємо, як це робиться, для чого це робиться. От, власне, робиться це для того, щоб уникнути, коли вони летять, скажімо, до Львова, так, чи до Франківська, чи до інших західних областей, чи то з території Білорусі, чи то з території тої ж самої Молдови. Таким чином ракети уникають прольоту через Україну, де по дорозі можуть бути збиті тим самим повітряним командуванням центр, який, власне, і по дорозі до Західної України збив більше ракет. Ну і сьогодні, власне, одна ракета приземлилася на територію Молдови. Не знаю, чи буде якась реакція з боку Молдови, бо, звичайно, ну, якщо вже попадає ракета прямо на їхню територію, ну, це, очевидно, би потребувало якогось такого радикального кроку і якоїсь, ну, такої реакції потужної. Але, ну, ми, звичайно, думаємо, перш за все, ну, про нашу територію і про те, що відбувається в нас. А в нас відбувається теж цікава ситуація, бо ми розуміємо, що так, ну, наприклад, два тижні до сьогоднішнього дня, ми мали і повітряні тривоги, і це були такі, навіть, я б сказала, оманливі повітряні тривоги. Вони піднімали свою авіацію, але, наприклад, ракетних пусків не було. Чи справді росіяни перевіряли нашу ППО? Чи справді це були такі маневри, якими вони намагалися передбачити, як спрацює наша протиповітряна оборона? Ракетні удари масовані почалися у нас з 10-11 числа. Це 84 ракети за 10 число було випущено, 11 числа 28 ракет. Перший день збито 43 з 84, на другий день, це 11 жовтня, 20 з 28 ракет фактично було знищено. Потім вже почались атаки дронами. Багато дронів збивалось в цей день, саме шахедів, Шахет-136, це 17, 18, 22, 23 число, це от ті дні, коли було дійсно застосування комбіноване і дронів, і ракет одночасно. Таким чином, так, противник застосовує оці, власне, нові тактичні прийоми. Особливо почали дрони застосовувати у нічний час, щоб унеможливити їх збиття стрілецькою зброєю, засобами зенітними, так, для того, щоб їх знищити, треба їх бачити банально, так, темна пора доби. Це з 12 до 2 ночі зазвичай вони в такий час почали їх використовувати, дрони камікадзе. Безумовно, противник вивчає нашу систему ППО. В принципі, відомо, тут не треба робити ілюзії, що вони не знають. Вони знають, скільки в нас на озброєнні, чого є там, плюс-мінус. Питання в тому про місце знаходження протиповітряної оборони. Саме тому постійно і закликають військові, особливо що стосується засобів ППО, не фіксувати, не фільмувати, не викладати, тому що будь-яке фото містить якусь інформацію, навіть як воно комусь здається, що там нічого немає, противник робить висновки. Таким чином, наші засоби протиповітряної оборони переміщуються, кожен раз маневрують, знаходять нові позиційні райони, і звідти, власне, ворога, ну, можна так сказати, очікують потенційного нападу звідти. Противник користується теж даними розвідки різного роду, повітряної, наземної, і
пробує обійти систему ППО, прокладає як дронам, так і ракетам ці маршрути обхідні для того, щоб зайти зненацька і вразити, ну, як сьогодні, скажімо, з тих різних напрямків, так, щоб ми не очікували, що там з Молдови полетить чи десь іншого напрямку. А на ви можете, ну я не знаю просто, чи ви можете це сказати, якщо можете, то було би цікаво від вас почути. А скільки сьогодні найбільше ракет було, ну, на один об'єкт? Маю на увазі, яку область вони сьогодні хотіли найбільше атакувати? Тобто, чи це складно сказати? Це складно сказати. Ми щойно з вами проговорювали, що летять вони через повітряне командування центр. Так, це, ну, фактично в північній і центральній так області. Прямували вони туди до Києва чи десь там до Хмельницького, чи важко сказати, але збили їх саме там. Окупантів є потенційний список, який, верніше, список потенційних об'єктів, які вони планують уразити в той чи інший час. Вони там все вже в них стоять там десь плюсики, десь мінусики, куди вони стріляли, куди ні. І вони завдають удар, як ви ж бачите, сьогодні фактично так роззосереджено фактично по всій території України. Якщо подивитись по карті, що всюди десь щось летіло, всюди десь працювало ППО, десь були прильоти. Ну, таким чином сказати важко, тут треба дивитися по зведенням від місцевої влади, які говорять вже про характер ушкоджень тих об'єктів, куди саме прилетіли, як спрацювало ППО. Ну і на завершення, напевно, всім цікаво дізнатися про те, чи прогнозуються подальші такі масовані атаки, чи, можливо, вам відомо. Я думаю, що ви все одно якось співпрацюєте з українською розвідкою, ви володієте інформацією про те, чи варто нам очікувати, ну, загострення, скажімо так, такої атаки з неба, чи варто нам сподіватися на те, що все-таки ці ракети в них десь закінчаться і що вони будуть менше їх випускати на нас. Сподіватися поки що не можемо, що закінчиться, бо вони в них ще є, це треба розуміти. Вони їх економлять. Ви ж бачите, що вже іскандери фактично не застосовують. Вони чекають іранських ракет, щоб посилити саме балістичні ракети, які дійсно взагалі дуже важкими цілями. Їх фактично неможливо вражати тими засобами, що ми маємо. Але якщо подивитися на сьогоднішній день динаміку, так, ми з вами проговорили, що 11, 10, 11, 17, 18, 22, 23, сьогодні 31. Ну, видно, фактично, періодичність раз на тиждень, якщо так проглянути, так іде по той масований. У них і це і прописано, і план, коли вони завдають, ну, плюс це ракети. А ще є дрони, так, які вони, можливо, вже і нема у них там в наявності, може, підвозять знову ж таки ті іранські, тому що близько 400 вже використано дронів, понад 300 збито, ну, маю на увазі шахет 136. Тому очікувати потрібно, розслаблятись не потрібно, очікувати потрібно. В них завдання знищити нашу енергетику і привести до того, щоб Україна пішла на якісь поступки агресора. Можливо, хочуть переговорів на своїх умовах, щоб ми здалися. Но цього ніколи зрозуміло, що не буде. Повітряні сили, як і збройні сили, будуть робити все для того, щоб якомога більше знищувати цих засобів. А якщо нам наші західні партнери включать якусь сильнішу передачу, там швидкість для того, щоб надавати все ж таки нам то ППО, щоб ми могли і себе, і їх в тому числі захищати, тому що ми зрозуміло, що ми захищаємо весь цивілізований світ сьогодні від варварства, то буде взагалі дуже добре, дуже гарна новина. Тому на сьогоднішній день треба очікувати все ж тих систем, про які йде мова, це Айріс та Танасамс в першу чергу. Далі вже мова йде і про, ну, також Італія там дещо обіцяє, так, і Іспанія, і Сполучені Штати говорили про системи ФОК, які могли б все ж таки там запас ракет до них є великий і так далі, хоча б для знищення тих самих, навіть якщо застарілі засоби ППО, знищувати іранські мопеди вони все одно зможуть. Дякую вам. Нагадаю, це був речник повітряних сил України Юрій Ігнат, який розповів нам про ранішні атаки росіян, які відбулися 31 жовтня.